Концелідзе Мераба, який добровольцем захищав на Сході нашу державу, може отримати громадянство України. Відповідне питання схвалили і передали на розгляд сесії члени Комісії обласної ради з питань захисту прав людини, законності та правопорядку. Якщо обранці підтримують клопотання посадовців, то під час наступного сесійного засідання депутати звернуться до президента Петра Порошенка щодо невідкладного надання громадянства України бійцю АТО. Я з честю віддав свій борг і собі, і Україні. По-моєму, я заслуговую громадянства, аби жити нормальним життям і вести свої справи як повноцінний громадянин України.